а компенсуйте мені 3 мільйони доларів за пролиту каву. Гучний судовий позов проти «Макдональдс» стався у США в 1992 році. Це було в місті Альбукерке. Одного чудового дня до закладу «Макдональдс» завітала Стелла Лібек, жіночка 79 років. Вона замовила на «Макдрайв» чашечку кави. І ось вона на парковці тримає чашку між колінами, знімає кришку, щоб додати вершки та цукор, аж чашка перекидається і кава розливається їй на коліна. Лібек отримала дуже тяжкі опіки третього ступеню. Для довідки. Опіки третього ступеню характеризуються такими ознаками, як повне відмирання всіх шарів шкіри, ураженням підшкірного жирового прошарку, м'язової та кісткової тканини, сухим або вологим некрозом уражених тканин, виникненням великих за розміром бульбашок, наповнених рідиною, у деяких випадках також з'являється струп. Її поклали до лікарні, де зробили пересадку шкіри на стегнах. Після цього вона ще 2 роки отримувала лікування. І ось Стелла Лібек звертається до «Макдональдс», аби відшкодувати кошти, які витратила на лікування. А саме 20 тисяч доларів. І тут виникає питання, а до чого взагалі «Макдональдс»? Адже жіночка сама пролила на себе каву. І все-таки кава повинна бути гарячою. Уся справа в тому, що кава була не просто гарячою, а небезпечно гарячою. Корпоративна політика «Макдональдс» була такою, щоб подавати ну дуже гарячу каву. Настільки, щоб люди не могли її пити. Тоді відвідувачі залишаться в «Макдональдс» надовше, доки кава не охолоне, а за цей час, вірогідно, візьмуть собі ще одне замовлення. Тож Лібек запрошує у «Макдональдс» 20 тисяч доларів відшкодування, на що заклад не погоджується, тож справу передали до суду. Адвокати Стелли Лібек стверджували, що при температурі близько 82 градусів Цельсію кава в «Макдональдс», вірогідно, могла завдати більшої шкоди, ніж кава в інших закладах. Присяжні суду встановили, що «Макдональдс» відповідальний за інцидент на 80%. Тож присудили Лібек компенсацію в розмірі 160 тисяч доларів, щоб відшкодувати лікування, а також понад 2 мільйони доларів США у вигляді штрафних збитків. Це виручка «Макдональдсу» за 2 дні від продажу кави. На 2021 рік ця сума дорівнювала 5 мільйонам доларів. Але суддя зменшив суму компенсації до 640 тисяч. Згодом сторони домовилися про конфіденційну суму. Після цього кейсу «Макдональдс» став подавати менш гарячу каву. Я Вікторія Сорока, а ти підпишися, тут цікаво!